куда падаете? Не будемо, ми ще за прошлого року не розчитались. Зараз дивіться, ну давайте тепер чуть-чуть сюди. Отак. Оцю маленьку дівчинку всередину. Зараз дивіться, ми запливемо в тунель. В тунелі дуже мале розстояння між бортом і стінами, щоб просто руки на борта не виставляти, щоб ми їх в темноті не придавили. І дуже буде велике прохання, якщо будете включати фонарики, підсвіти оти можна, засвітим тільки або в бік, або вверх, бо вперед мене дуже сліпе, назад будете людей сліпити. Будь ласка, з фонариками обережно. Ну що, готові? Починаєш, всі знають. Починайте. Дай Бог допливе. Зараз дивіться, зверніть увагу на отакі кольця зліва-справа, я вам чуть-чуть пізніше за них розповім. Це зараз от одна пара, потім ще одна є. Це є самодовша штучна підземна річка в Європі, вирита руками кріпаків. Довжина цього тунелю рівно 211 метрів. Ширина 3 метри, висота від дна до потолка 3 метри і глибина в 1 метр, навіть і менше. Почали цей тунель будувати, як і весь парк Софіївка, в 1796 році. Але цей тунель побудували за перших 3-4 роки. Його закінчили або 99-й, або 1800-й рік. Одним словом, тунель вже більше, як 220 років, як він готовий. Зараз будемо пропливати, попереду буде 4 світлових колодця. Вони частково для освітлення, частково для вентиляції. І в цьому напрямку символізують. Перший зараз буде старість, наступний – зрілість, потім – юність і дитинство. Включіть, в кого там телефон в руках, так гарно підсвітіть на стіни, на потолок. Зверніть увагу, що тунель сухий, що немає ні роси, ні конденсата, ні мокроти ніякої. Хоча тут завжди дуже великий об'єм води, над нами десь приблизно 2 метри землі. Коли в ті часи будували, ще цемента не було, використовували вапняний розчин, і в нього додавали білок пташиних яєць. І завдяки цьому розтвору і вентиляції тунель завжди залишається сухий. Ми попливли цим маршрутом, яким завжди плавала Софія Потоцька. Кажуть, вона вірила в обряд омолодження і плавала від старості до дитинства. Ну, більш за все, просто було зручно. Бо човник допливав до цього місця, де ми зараз будемо виходити, в ті часи там не було ні кладки, ні ступені. Човник доплив до того місця, за човном опускали здоровий дерев'яний щит, і він вже перегораджував і утримував воду. А от ворота, які тримали воду з верхнього ставу, в тих воротах була заслонка, її відкривали, шлюз наповнявся водою і піднімав човна. І коли вже був однаковий рівень води, відкривали ворота, і Софія Потоцька, чи сама, чи з Рафом, чи з гостями, вони вже пливли далі на острів кохання, не покидаючи човна. Бо при Потоцьких острів так і лишався островом, і на нього можна було потрапити або на човні, або вплав. Міст на нього побудували через багато-багато років. Зараз, будь ласка, тушіть фонарики, хай очі до темноти привикне. Ми з вами доплуємо до наступного колодця, так званий зрілость. Під тим колодцем і на тому повороті одночасно буде видно і вход, і виход в тунель. Сам тунель має форму латинської букви «С» від слова «Софія» або «Станіслав Потоцький». Так от, як я доплинав, то перший побачить, озирайтесь назад, побачите одночасно вход-виход. І це буде середина літери, не середина тунелю, а серединка літери. І от перше, якщо вже бачите, озирайтесь назад. Видно, побачили? Ну і поговорюють, що Софія Потоцька полюбляла прогулки пізно ввечері або вночі. Оті кольця, що я вам на початку показував, вони також є впродовж тунеля, не часто, але є. В кольця вставлялись факела, і ці прогулки вночі були при факелах. А так, взагалі, ось цей тунель будували в першу чергу як гідротехнічна споруда. Тобто з цим тунелем і цією річкою з'єднували верхній став, на якому знаходиться острів Кохання, з нижнім ставом, на якому знаходиться фонтан Змія. Бо перепад по горизонту між цих двох ставків складає 22 метри.
такой, з верхнього ставу, вода цієї річки потрапляла на оце озерце, де відтіку ще сідало. З озерця лишня вода перелівами йшла на каскади. З каскадів на водопад. З водопада в перший став, де фонтан змія, і ця вода ще й допомагала, щоб від тиску води сильніше працювали і фонтан змія, і фонтан сіміструйка. Бо цих два старих фонтана в Паркові, вони ще з того часу і понині працюють від подачі і від тиску води, не від моторів. А вже тільки потім використовували для прогулок, для розваг. Тунель майже з тих часів і зберігся, особливо ця половина, що ми з вами проплили, і десь так більша її частина, процентів на 60, може на 70, тут дуже мало що ремонтувалося. А от зараз будемо допливати до останнього колодця дитинства, там в тому районі і цеглу нас міняли на стелі, і сам колодязь переробляли, і штукатурки багато. Но тамте місце пов'язано з паводком в 1980 році, що коли попроривало всі дамби, вода хлинула і цим тунелем, і от в районі першого колодця получився такий дуже потужний гідроудар. То стіни витримали, стеля ні, то там уже ремонтували в 80-х роках. А останніх метрів 20 будемо випливати, там рівні стіни, рівний потолок бетонний. Тут сучасна будівля, але екскурсоводи за те місце розповідають, що воно пов'язане з війною. Коли німці були в Умані, то в кінці війни вони по одній версії цей тунель почали розбирати, використовувати каміння. Але їхнє керівництво їм і заборонило що-небудь трогати, руйнувати в Паркові. По другій версії, в те місце чи бомба, чи пару снарядів якихось потрапили. То вже в 1950 році, після війни, почали парк відбудовувати. Там побудували рівні стіни, залили бетоном, ну і засипали зверху землею. Дуже сильні розрахунки були. От головний архітектор Людвіг Мецер, який проєктував, будував цей весь парк, наскільки от він все прораховував. По тунелю він врахував, що якби в тунелі залишалась вода на зиму, вона б замерзала, льод давив би на стіни, і таким би чином з часом тунель руйнувався. Кожного року і всі ці роки вода з тунеля спускається, від зими залишається без води. А от озерце, де висідало, іде перелів каскади. Під двома ступеньками з нашої сторони прокладена труба, через яку спускається вода. То навіть трубу в ті часи поклали не металеву, бо розуміли, що метал з часом проживіє, згниє, довго служити не буде. За кордоном заказали керамічну трубу, і от її спеціально виготовили, доставили сюди, проклали, і ця труба всі ці роки слугує. Навпаки, начало, ми в дійство вернулися. Словах щит знизу зорієнтували, там такі барабани, цепки, там такі шестерні, штурвал був. Десь воно все працювало. Якщо б воно використовувалося, то воно б так і працювало. Також в другому составі, так?